Попередити спалах ковіду серед молоді. Керівники вишів стурбовані ситуацією з можливим поширенням коронавірусу серед студентів через відвідування нічних клубів. Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда стверджує, з такими випадками стикнулися їхні закордонні колеги. Той моніторинг, який проводили європейські університети, вони засвідчили, що саме це відбувається саме в період безпосередньо поза навчальним процесом. Це не стоїть питання про закриття цих закладів, а в першу чергу вироблення таких механізмів санітарно-гігієнічних, які би дозволили максимально уникнути розповсюдження коронавірусу. Вироблені вже санітарно-гігієнічні норми, які є регламентовані в Україні, в Європейському Союзі. Наше важливе завдання зараз – дотримуватися і розуміти, що така проблема може виникнути. Тому керівники вишів направили спільне звернення до міського голови. Вони хочуть, аби мерія звернула увагу на умови роботи нічних клубів міста. У свою чергу Руслан Марцінків попросив поліцію взяти це питання на особливий контроль. Ми мусимо відреагувати, ректори до нас звернулись, ми на вас пересилаємо. Вони стурбовані тим, що студенти вийшли, кількість молоді зросла в місті. Тому що всі студенти приїхали, і вони стурбовані тим, щоб це не викликало спалах. У поліції кажуть, в період карантину діє заборона на роботу розважальних закладів після опівночі. І за ці порушення на нічні клуби складають адмінпротоколи. Однак у правоохоронців немає повноважень, аби за це закривати заклади. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.